24, 25 років. Щодня поруч з вами. Щодня працюємо для вас. Програми телеканалу ТВ4 «Погляд зблизька» і «Сільський календар» майже його ровесники. Немає такого населеного пункту в області, де б ми не побували. Скрізь нас зустрічають щирі, відкриті, працелюбні, безхитрісні своєю мужицькою правдою люди, завдяки яким досі живе українське село. За ті роки ми стали однією родиною. Кожне село чи містечко залишило в думках і в серці свій незабутній слід, бо кожна дорога проходила через мою душу і душі кожного члена знімальної групи. Я – ТВ4.